8.00 на годиннику в ефірі «Поділля Центр», випуск новин. Для вас у студії працює ведуча Катерина Шевчук. Доброго ранку. 6 малюків народилися уночі у обласному центрі. З них – 2 дівчинки та 4 хлопчика. Про це повідомила чергова акушерка приймального відділення Хмельницького міського перинатального центру Оксана Вовк. Найменша вага новонародженого – 2 кілограми 750 грам, найбільша – 3 кілограми 950 грамів. У Староконстянтинові з 15 листопада перекриють рух на автомобільному мосту через річку Случ. Про це повідомив перший заступник міського голови Староконстянтинова Володимир Богачук. За його словами, перекривають автошлях у зв'язку з виконанням аварійних робіт з ліквідації пошкоджень мосту. Триватимуть ремонтні роботи до 30 липня наступного року. Тимчасовий об'їзд буде виконуватись відповідно до схеми, розробленої науково-виробничої фірми «Мостобудсервіс» та затвердженої управлінням патрульної поліції у Хмельницькій області. Великогабаритний транспорт об'їжджатиме ремонтні роботи через село Сахнівці, решта – через мікрорайони цукрового заводу Староконстянтинова. Арт-портрет «Інтерпретація» – виставка під такою назвою відкриється сьогодні о 13 годині в Хмельницькій обласній бібліотеці для юнацтва. Її автор – подільська літераторка Лідія Яцькова. Вона представить на розсуд глядачів 20 робіт, виконаних за допомогою комп'ютерної графіки у техніці фасеточного портрету. Також Лідія Яцькова презентує свою книгу «Чарунки». Підготовлено до виставки 20 арт-портретів. Портрети взяті з особистого архіву, тому що фотографія і комп'ютерна графіка – це цифрове мистецтво. Я використала комп'ютерну графіку, саме вид один, растрову. Хотілося саме за допомогою сегментів, тобто фасеток, передати кольором настрій, тому саме портрети. По-третє, найкраще можна передати образ людини, тому що кожна рисочка змінює цей образ. Виставка «Арт-портрет. Інтерпретація» триватиме з 15 до 30 листопада. Це була остання інформація випуску. Побачимось.